Як ви вважаєте, чи впливає назва команди на її долю? Розумієте, як пароплав називеш, так і він і попливе. Я думаю, впливає. Клуб підписав нових гравців. Чи підсилюють вони команду, склад і взагалі гру? Ну, дійсно, ми ще в пошуках, дійсно, селекція ще ведеться. От, знаходимо нових гравців, да, які ми впевнені в тому, що вони нам допоможуть. Задоволені ви діями своїх гравців на полі сьогодні? В принципі, в цілому задоволені те, що ми перемогли. От, десь зміст гри був, не сказати, що дуже там сильно ми грали, але я скажу, що то перша наша перемога в першій лігі, і ми тому радіємо. Розкажіть про плани на цей сезон. Плани, як у всіх команд, грати в кожній грі по максимуму. Не дивлячись на активні атаки вашої команди на початку першого і другого таймів, жодне з них не вдалося завершити забитим м'ячем. Чому так сталося? Традиційно хочу подякувати Збройним силам України за те, що вони нам дають грати, дають нам жити в цей непростий час. Що по грі, я хочу подякувати своїй команді. Ми проаналізували після минулого матчу всі наші помилки, дуже добре розібрали суперника, знали, що буде велика кількість єдиноборств, і приділяли цьому велику увагу. Концентрація в цьому матчі повинна була бути 110%. Це один момент, і випустили грака, і нам забили гол. По реалізації ми більшу частину гри, ініціатива була у нас, ми добре контролювали, але дуже організована оборона, не змогли її вскрити, і плюс у нас дуже хромає в цьому сезоні це реалізація. Реалізація моментів. Були там 2-3 моменти, треба було реалізовувати. Ну, це вже майстерність, хлопці молоді, тому ми над цим дуже багато працюємо, але на цей час поки так. Але ще раз повторюю, що хочу подякувати команді за цей матч, тому що грали непогано, але в третій зоні у нас трішки не виходило. Тому так. Можливо, одна із причин поразок команди – це відсутність в ній лідера? Ви знаєте, лідерські качества, напевно, вони повинні бути у кожного футболіста внутрі. Тому лідер має бути на полі, він має бути, ну, кожен має відповідати за свою зону відповідальності. Тому ми сьогодні це зробили, але в атаки нам трішки не вистачило. Лідера нема. Ну, так, я рахую, що немає не то, що лідера, немає гравця, який у нас може забити гол. Це основне. У нас ключові гравці ушли там, і Галата, і Фальковський, які створювали моменти, забували голи. На сьогоднішній день у нас хлопці молоді, і ті, які у нас остались. Ну, працюємо над реалізацією дуже, дуже серйозно, але поки що, бачите, як є, так є. Не дивлячись на негативний результат, які позитивні сторони ви побачили у грі вашої команди? Я побачив позитивну сторону, це те, що наші гравці проаналізували помилки після минулої гри, те, що вони, максимальна концентрація була там з першої хвилини, дуже добре контролювали м'яч і виходили від воріт, те, що ми моделювали, все, вони цю задачу, футболісти наші, виконали. От. Але, ще раз повторюся, до третьої зони ми доходимо, там вже тяжковато. А так, контроль м'яча мені сподобався. Проникаючи передачі, то, що ми вимагаємо, все приходило, але далі дуже, дуже тяжко. Які у вас плани на цей сезон? У нас цілі, я хлопцям сказав, і хлопці мені сказали, що перед собою ми ставимо ціль першу п'ятірку.
але треба на кожну гру виходити, як, допустим, сьогодні, на кожну гру виходити і добиватись результату. Плани які? Розвивати молодих гравців, давати їм шлях у великий футбол. Це наша основна задача. Але хотілося б, звісно, щоб і в турнірній таблиці ми були трішки повищені.